У Миколаєві відбулася сертифікована виставка собак усіх порід «Осінь прибужжя 2015». В рамках заходу, традиційно організованого клубом службового собаківництва, пройшов чемпіонат України серед усіх порід. «Осінь прибужжя» – це відбір кращих собак як за зовнішнім виглядом, так і під час показу. Виставка є святом і для собак, і для їх господаря. Це місце зустрічі професіоналів та любителів чотирилапих, де можна обмінятися досвідом і просто поспілкуватися. Усі пси, які отримують перемогу в своїй віковій групі, стають титулованими чемпіонами України. Для участі у виставці було зареєстровано більше 160 учасників з усього півдня України. У нас участвуют всегда, приезжают очень много, практически со всего юга Украины, из Одессы, из Белгород-Днестровска, из Измаила даже две собачки, из Днепропетровска, из Запорожья, из Херсона, фактически. Раньше приезжали еще и крымские собачки, теперь в силу понятных причин им сложнее выезжать. Організатори зауважують, що вже традиційно найбільше на виставці представлені німецькі вівчарки. Следующими будут это канекорса, там азиаты, мопсы. Этих собак достаточно много, йоркширские терьеры. Є рідкісні породи собак, як, наприклад, цей 4-місячний самоїд на прізвисько Чендлер. Коли цуценятком ця біла грудка шерсті підкорила серце своєї майбутньої господарки, Наталія і не підозрювала, що порода рідкісна. Независимый, очень умный, не продается за корм, то есть невозможно его купить, ему надо только объяснять, почему надо делать. Ну такая достаточно собака по характеру, независимая. Для неупередженого суддівства оцінювати собак запросили суддів національної категорії з Києва, Запоріжжя та Харкова. А ось для господарів цих песиків усі хатні улюбленці заслуговують лише на найвищі бали. Она не такая уж и крупная, средняя собака и не доставляет никаких неприятностей. У меня ребенок 7-летний, легко выходит и выгуливает такую довольно-таки крупную собаку. А в момент дрессуры, ну, насколько сложно поддается? Очень легко поддается. Буквально месяц работы и самые стандартные все команды она все может выполнять. Она очень энергичная, как я. Все время ей что-то нужно делать, играть с кем-то. Внимание, если гуляешь с ней на улице, то нужно так подолгу, чтобы она прям идет уже домой и хекает, уже все, уже не может. Что очень любит разные игрушки, грызть, кусать. Очень высоко прыгает, то есть она может прыгнуть, ну, может прыгнуть выше меня. В ході виставки власники песиків мали змогу отримати професійні поради від кінологів та ветеринарів. Для глядачів організували показові виступи дресирувального центру та розважальну програму. Варто додати, що виставки покликані підвищувати інтерес до порід та їх престижу. Тож кількість учасників, а відповідно і чемпіонів, щорічно зростає. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини.